Дем'ян Дудля пішов добровольцем у перші дні Великої війни, хоча рідні були проти. Бо ж, каже, здати батьківщину ворогу не міг. Декілька місяців проходив ретельне та професійне навчання. Потім блокпости, третя лінія оборони, зачистка до окупованих територій. А вже у січні 23-го їхній батальйон перегрупували на кордон Луганщини та Донеччини, у ліси біля Кремінної. В Харкові як жили, то ми, в принципі, окапувалися і жили там. А вже тут просто на 3 дні заступаєш, бо там вже не поживеш. Там кожен день обстрілюють тебе. І ти в цих окопах просто сидиш ці 3 дні і не вилазиш взагалі нікуди. Там вже почалася війна, да. Дем'ян був гранатометником, щодня захищав спини побратимів. Утім, і сам безперервно був під прицілом ворога. По нас, да, летіло і танки повні. Один раз прилетів снаряд. Такий стоїш, і дерево падає. Так бег, взрив, дерево падає, непонятно, що відбувається. Мене контузило, до нас град прилетів. І страшно ходити було, тому що кругом все замінірували. Важкі бої та обстріли тривали декілька місяців. Наші давали рішучу відсіч. Втім, для Дем'яна все змінилось раз і назавжди, коли один із снарядів досяг цілі. Вгатив у нього та його побратима. Обидва вижили тому, що врятували один одного. Прикрив свого напарника, все в мене полетіло. Різка біль, дуже, дуже больно, і нога, не чувствую ноги, йду, падаю. Петрович джгут наложив мені. Ну, да, я ліг уже на спину, лежу, мені чут належив. І визвали зразу по рації, що потрібна евакуація. Однак на цьому випробовування не завершились. У кареті швидкої Дем'ян ледве дихав через пробиту легеню, а також пережив зупинку серця. Його довезли до лікарні Дніпра. Ногу довелось ампутувати. Втім, Дем'ян не падав духом, адже поруч була вона. Кохання всього свого життя чоловік зустрів вже під час війни. А потім, як закрутилося... На 6 побачення ми одружилися. Чомусь я була впевнена, можливо, кожна так буде думати за свого чоловіка, що все буде добре. Ну, а як по-другому, треба ж надіятися на все хороше. Тим не менш, закоханого хвилювалась, а день, коли дізналась про поранення, став найгіршим у житті, каже дружина Дем'яна. Коли подзвонили, сказали, що ось їде хлопчик ваш з нами, сказали, що дуже тяжке поранення кульшового суглоба, його перевозили з одної реанімації в другу, і якраз поки його перекачували по коридорові, оце було там 10 секундочок його побачити. Я йому сказала, що тримайся, я з тобою до кінця, ні за що не переживай, я тебе дуже люблю, все буде хорошо. Вона була поруч протягом усієї реабілітації, допомагала йому знову вчитись ходити, підставляла своє плече. А зараз, коли усі жахи залишились позаду, щаслива сім'я планує спільне майбутнє. Мріють про улюблену роботу, дітей та мирне небо над головою. Ксенія Семененко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».